Привіт! Сьогодні я знову готую страву, в склад якої входить гарбуз. Сьогодні я хочу спекти гарбузяну запіканку. Гарбуз почищений від шкірки, порізаний кубками. Я його заливаю водою, ставлю на вогонь, варю до готовності. Готовий гарбуз я розміняв в звичайне пюре. Одне яйце. Добавляю сюди чашку цукру і все збиваю до однорідної консистенції. Добавив ще ложку сметани. Суміш додаю пюре гарбуза. Далі я додаю корицю, імбир, куркуму. Добре додати ще кардамон, але в мене він закінчився. Добавляю одну чашку манної крупи. Неповна чашка муки. Грам 50 розтопленого масла. Гашена оцетом сода. Форма для випічки. Змащена олією, посипана мукою. Далі я туди переливаю суміш для запіканки. Все це в духовку. Температура 220 градусів, 30-45 хвилин, в залежності від духовки. Готова запіканка. Тепер слід почекати, поки вона прохолоне. Супер. На кусок запіканки збиті з цукром вершки. Я посмакую.